Нова сучасна школа цього навчального року відкрила свої двері для майже 80 учнів початкової ланки у присілку Костелівки Вільховатий. Мені подобається нова школа. Гарне приміщення. У нас є нові парти. Зручно. Велике подвір'я. Є ігрова кімната, нові парти, нова дошка, нові телевізори. Я тут буду добре вчитися на самі 12-ки. Навчальний заклад такого рівня до вподоби і батькам. Адже раніше діти вчилися у школі, яка розмістилася у старому дерев'яному приміщенні. Подобається нам школа, звісно, що нова технологія, все новеньке. Радісно, що нова школа є, бо у нас була дуже стара школа. Ми задоволені, звісно, нову школу. У нас рідко будують нові. Добрі, гарні умови, гарні світлі класи. 4 класи, наповнюваність яких 20-22 учні, 4 вчителі початкових класів, психолог, вчитель індивідуального навчання та англійської мови. До цього ми працювали в старенькій школі, якій вже було багато років, там ще моя мама колись вчилася. З часом будівля була дерев'яну розібрали, залишилася будівля із блоків. У нас були три класні приміщення, один для маленького класу, а два були, ми навчалися у дві зміни, було нам тісно. А зараз ми війшли в такі, як хороми, храм науки справді. Тепер дуже гарні, світлі кімнати є, де діти, навіть подвір'я, яке гарне, велике, діточки мають де пройтися, де фізкультуру провести. Є в нас новий клас, можна діточки погратися. 28 років я пропрацювала у старій школі і, звичайно, умови тут набагато кращі. Навіть хвилююся дуже, тому що дуже приємно працювати. Умови набагато кращі, діткам комфортно. У кожному класі є телевізори. Перший клас отримав мультимедійне обладнання. Викладачі кажуть, працювати в таких умовах – одне задоволення. Перетворити довгобуд на сучасну школу, обладнану технікою та всіма необхідними засобами для навчання вдалося лише цього року. За сприяння народного депутата України Василя Петьовки школа отримала нові мобільні парти. Облаштування спортивних майданчиків на подвір'ї школи планують завершити ще до кінця цього року.